Хорти – це не лише колиска запорізького козацтва, а й сакральне місце людей, які жили в мідному і бронзовому віці. Це вкотре довели місцеві археологи. Днями вони представили нову культову споруду над розкопками і реставрацію якої працювали майже 5 років. Всі подробиці в наших кореспондентів. Це зйомки 2013 року. Тоді під час археологічних розкопок науковці ще не могли з точністю сказати, який саме об'єкт досліджують. Гіпотез було кілька – давня обсерваторія, скіфське поховання або святилище епохи бронзи. Та вже сьогодні зійшлися на думці. Культова споруда виконувала усі три функції. Святилище було не лише місцем для релігійних обрядів. Пращури також спостерігали тут за зірками та ховали воїнів. В скіфський час, тобто в добу раннього залізного віку, тут було здійснено поховання. На той час святилище вже не функціонувало, але це відома традиція у скіфів – ховати своїх небіжчиків якраз у більш давні кургани, більш давні споруди. На жаль, кажуть історики, поховання воїна було пограбоване, тож знайти якісь цінні артефакти не вдалося. Проте і позбавлена скарбів пам'ятка є доволі цікавою, наголошують археологи. Починаючи із доби міді, бронзи, а це 6 тисяч років тому, люди почали зводити тут примітивні храми, мегалітичні споруди, тобто храми із каменю. Це храми під відкритим небом. Після того, як святилище розкопали і дослідили, історики надали йому первозданного образу. Працювати над цим довелося кілька років. Була дуже ретельна фіксація, кожний камер ми нумерували, тобто майже кожний камінь він стоїть на своєму місці, як він стояв у добу бронзи. Загалом із граніту було викладено два величезних кола. Також встановили менгір, вертикальну брилу та жертовний камінь. До речі, останній вже став популярний у туристів на Хортиці. Вже кожне свята і просто по вихідним дням наші співробітники тут фіксують і їжу, і печиво, і дрібні монети. Ми не проти цього. Загалом на заповідному острові досліджено і відновлено цілий комплекс подібних культових споруд. Такі святилища знаходяться і в Корнуолі, Великобританія, в Британії, Франція, на Кольському півострові. Тобто вся Європа, по суті, помережена з такими святилищами. Але концентрація таких святилищ на Хортиці дає нам можливість казати про те, що Хортиця була дійсно центром сакральним, такою собі мекою доби бронзи. Археологи кажуть, вже наступного року почнуть нові розкопки. Поруч із цим святилищем Хортиця приховує ще один зовсім недосліджений історичний об'єкт, якому щонайменше 6 тисяч років. Даніл Снісар, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини телеканал Інтер.